Ти це чуєш? А це, друзі, звук з двигуна. Таке буває в дизельних двигунів нового покоління, серія CRTD, CRC на невеликих пробігах. Давайте розберемося, чому таке буває. Тому що, як правило, тачки приїжджають з Європи, які нормально не обслуговуються, і в них є проблеми по гідрокомпенсаторам або по рокерам. Наші всі спеціалісти розказують, що це типова проблема і це нормально. Ні, це не нормально. У нас є такі двигуни, які без цих проблем ходять за 300 тисяч і нюансів ніяких немає, тільки міняєте ГРМ. Так що, якщо у вас є звук на холодну, не нехтуйте, бо потім буде ремонт двигуна.